Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз ми говоримо про те, так, фото та відео під час війни. Знову ми про це повторюємо. Як не стати коригувальником ворожого вогню сьогодні? Про це вкотре нагадує нам Ірина Баранова, речниця повітряного командування «Схід». Я вас вітаю. Ну що ж, невже це правда, що реально наш ворог відслідковує соціальні мережі, моніторить фото, відео і їх використовує? Знаєте, коли в нас прилетіло біля залізничного мосту в Дніпрі, буквально одним з перших, хто виклав фото і відео, був славнозвісний Соловйов. З російського телебачення, бо той бік дуже багато уваги приділяє нашим соцмережам, моніторингу наших ЗМІ, наших телеграм-каналів, і звідти вичерпує потрібну їм інформацію. І якщо ми щось і викладаємо, хтось з нашого боку щось викладає, він це має робити так, щоб супротивника ввести в оману і не налякати наших людей. В нас, на жаль, не хочуть думати про це люди, і в режимі онлайн викладають, що прилетіло, куди прилетіло, з геоданними, з фотографіями, на яких видно локацію дуже подробно. Тим самим виходить, що ми ворогу даємо підказку, чи його мета його вогневого ураження досягнута, чи йому потрібно підкоригувати і вдарити ще раз. Не мають українські люди допомагати ворогові. Не можна викладати онлайн наслідки прильотів, не можна викладати онлайн сліди ракет, якими ми збиваємо ворожі ракети, ворожі повітряні цілі. Бо тим самим ви даєте позиції наших військ, ви даєте коректировку ворогові раз за разом. Що ще не можна фотографувати та викладати? Якщо це, наприклад, впали уламки від ракет, їх можна викласти, але треба робити крупні кадри, не видаючи локації, не пишучи, яка це адреса або який це торговий центр. Згодом все одно буде проаналізована вся ця інформація і представниками цивільно-військової адміністрації офіційно буде вона видана. До того часу треба мовчати в соцмережах, мовчати в телеграм-каналах. ЗМІ наші Дніпра вже навчилися це робити, вони консолідовано вишукують, хто відкриває невчасно рота і допомагає блокувати такі канали. Я дуже вдячна нашим ЗМІ, бо це одна команда, ми разом працюємо і я безмежно вдячна за таку допомогу, бо закривати такі канали інформації для ворога вчасно – це дуже важливо. Скажіть, будь ласка, телеграм-канали, так? Є в нас офіційні ЗМІ, які мають офіційні сторінки в телеграм-каналах, а є наші відомі телеграм-канали, так популярні, не буду називати назву, починаючи від так. Поганого Дніпра, закінчуючи Трухою, де не завжди все чисто. Чи є проблематика серед таких каналів? Є, звичайно, проблематика, і такі канали мають розуміти, якщо ви в гонитві за смаженим викладаєте і приносите власній країні, власному місту шкоду, якщо вам потрібно вкрай бути першоджерелом, будь ласка, блюрте, прикривайте, наприклад, вибух стався, ви можете вогонь навіть з димом викласти, але блюрте все інше, робіть так, щоб по ваших цих публікаціях не можна було вчасно встановити ефективність ворожої стрільби. Хочу говорити за тенденцію, порівняти, наприклад, перший місяць війни і третій, там, перші тижні і зараз. Чи тенденція, чи все ж, ну, ЗМІ навчилися, а в цілому ситуація щодо оприлюднювання фото та відео?
Я думаю, що те, що в нас така синусоїда відбулася, що спочатку дуже багато викладали, потім дослухалися до порад і майже не викладали фото-відео в соцмережі звичайні громадяни. І останнім часом знову з'явилася тенденція з того, що буквально в режимі онлайн знімаються відео, там стріми і викладаються в ті тіктоки, наприклад, вибухи. Я це пов'язую з тим, що в нас дуже багато переселенців зараз, і люди, можливо, ну їм мало було того, що вони вимушені були виїхати звідти, звідки вони виїхали. І я думаю, що потрібно між, як то, свій до свого по своє, так і з інформацією. Потрібно виховувати таких, потрібно своїм знайомим, своїм родичам розповідати, що цього не можна робити в жодному разі, бо ми не маємо зробити Дніпро другим Харковом, не маємо. Скажіть, будь ласка, а невже реально успішність ворожих льотів, ракетних, так, повітряних обстрілів повною мірою залежить все ж від розвідки? А складовою розвідки є ці люди, які ворог наш так моніторить, а людьми не можу їх назвати, ворог моніторить наші фотографії, які викладають люди. Ну, звичайно, що ми живемо в 21-му сторіччі, і в нас є Google-карти, і все можна прив'язати і без фото, і відео з соцмереж. Я маю на увазі локації конкретні. Проте, коли вже відбувся прильот ворожої ракети, тим, що викладається от свіже фото-відео з фіксацією того, що відбулося, з фіксацією наслідків, ми даємо зайву інформацію, яка нам шкодить, а ворогові допомагає. Не потрібно цього робити. Ви заговорили за супутники. А як щодо супутників розвідданих дронів? Хіба ворог не використовує їх для планування ударів? Ну, мова про планування ударів, тому вони можуть використовувати і застарілі карти, бо у нас дома не перебігають з вулиці на вулицю, да, лишаються на своїх місцях. А мова йде саме про, коли вже відбулася робота з вогневого ураження, коли вже відбулася, і люди наслідки цієї роботи викладають. От я про це йде мова, що цього не можна робити. Я правильно розумію? Тобто для ворога найцінніші так дані – це після якогось прильоту? Так, після обстрілу, після прильоту. Саме це, про це йде мова, коли ми кажемо, що не допомагайте ворогові коригувати вогонь. Так, з цим зрозуміло. Також хотіла б сьогодні вас запитати про безпеку. На жаль, так, в нашому регіоні відносно тихо, ну, не беручи ракетні удари. І все ж люди розслабилися, це є по факту так. Під час сирени всі гуляють, парки забиті, і вже всі просто звикли та адаптувалися. Давайте нагадаємо про те, що все ж треба берегтися, і сирена та так тривога – це не просто так. Я би хотіла зауважити, що за оцей тиждень, що триває, вже збито нашими системами ППО над Дніпром декілька ракет. І навіть якщо наша система ППО спрацювала ефективно і ракети збиті, уламки з цих ракет падають над вашими головами. І в час повітряної тривоги вигулювати собачок або там, не дай Боже, дітей на дитячих майданчиках, це, в принципі, ну, це жахливо просто. Ви можете себе не шкодувати, да? Дорослі люди, вони можуть, там, відповідальність вони несуть за своє життя. Але коли ви несете відповідальність за життя літніх людей або діток, лишайте їх в безпечних місцях. На час повітряної тривоги не потрібно виходити на вулицю. Ви шкодите собі, ви можете зашкодити своїм близьким. Скажіть, будь ласка, чи є приблизна кількість, скільки вже з початку війни так повітряне командування «Схід» збило ворожу ракету? Повітряне командування «Схід» там вже
великі цифри, це і літальні апарати, типу бомбардувальної авіації, і безпілотники, і ракети. Про те наше повітряне командування за весь східний регіон відповідає. Це декілька областей. А саме над Дніпром, Дніпровською зенітно-ракетною бригадою, збито понад 150 ракет і біля півдесятки безпілотних літальних апаратів. І це те, що може, власне, впасти потім на будівлі або на людей і уламки з цих збитих цілей. Тому ми і просимо на час повітряної тривоги не виходити на вулиці, а знаходитись в безпечних місцях. Скажіть, будь ласка, в яких місцях на сирену треба звертати увагу найбільше? Наприклад, там, якщо неподалік є залізний шлях або ж аеродром. На початку війни, коли ворог оголошував цю війну спеціальною операцією, вони неодноразово промовляли, що будуть удари виключно по об'єктах військової інфраструктури. Наскільки ми вже знаємо за ці понад 2 місяці війни, ракетні удари приходяться по цивільній інфраструктурі, навіть ледь не більше, ніж по військовій. І ми всі бачимо позавчора, прильоту по залізничній інфраструктурі, що це все неправда, що вони луплять по важливих для нашої життєдіяльності об'єктах. І немає наразі настільки безпечного місця, не можна назвати. Спрогнозувати, коли вдарять вони наступним разом, особливо в канун таких для них і для нас важливих свят. Наскільки ми знаємо, завжди ворог на такі свята, які для них несуть особливе значення на кшталт Дня Перемоги. Вони завжди посилюють вогонь. Завжди ці дні для наших захисників ще більш неспокійні, ніж звичайні дні війни. Ми готові до такого розвитку подій. Це для людей, пересічних громадян. Ви маєте знати, що вас прикривають із повітря і на землі. Проте з такими речами, як вихід на природу, на шашличок, особливо, коли це парки в мережі міста, треба почекати до нашої перемоги. Краще цього не робити. Так, ми справді бачимо, як розбомбили Харків і як там бомбили парки, рекреаційну систему, де точно немає військових частин, ми розуміємо. Тобто це просто підло ворог. В них на меті ще, окрім руйнування, ще деморалізація нашого суспільства. Їх завдання, окрім всього, це ще й паніка. Тому панікувати ми в жодному чині не повинні. Проте зберігати життя і дотримуватися елементарних заходів безпеки – це завдання кожного на сьогодні. Давайте нагадаємо вкотре про елементарні заходи безпеки. Добре, а якщо, наприклад, людина під час сирени почула якийсь вибух і вона на вулиці, що їй робити першим ділом? Першим ділом падати на землю, прикривати голову. Бажано це робити біля якихось... Добре, якщо є якийсь на місцевості, якісь вмятини, куди можна лягти, ямка якась, будь-що використовувати. Не бажано лягати під стіни, де є скляні вікна, бо це все може полетіти на вас, якщо вибух повториться. На вулиці треба швидше впасти і просто накрити голову або прикрити собою дитину. Це найелементарніше, це те, що можна зробити швидко. Давайте також нагадаємо про світломаскування. Режим світломаскування, який під час військового стану має дотримуватися кожен, він передбачає два види.
Перше – це часткове світломаскування. Це коли ви не вмикаєте яскраве світло, коли ви зашторюєте вікна на час темної пори доби. І режим повного світломаскування, він вмикається вже саме на час повітряної тривоги, коли вже ви чуєте сирену, ви маєте вимкнути будь-яке світло, якщо у вас там не глухі ролети, якщо у вас не занавішені ковдрами, наприклад, вікна, ви маєте вимикати світло, не повинні райони яскраво світитися і підказувати теж, де більше скупчення людей знаходиться. І наостанок все ж про схованку в оселі, в квартирі. Так, не всі, на жаль, мають змогу спускатися до бомбосховищ. Не всіх є підвали, як у власників частних будинків. Проте у всіх майже домах є більш безпечні місця і менш безпечні. Наприклад, якщо стоїть там диван-кровать ваша біля вікна, і вікно ваше там жодним чином не прикрито, не занавішено, то краще на час тривоги перебиратися у коридор, або в хтось, я знаю, навіть з моїх знайомих вивільнили з кладовок речі і там собі якісь схованку зробили. Можна ще досить безпечно в ванних кімнатах, якщо там немає кахелю, бо кахель може в разі, якщо ракетний удар десь повз, прийшовся, може кахель злетіти і теж бути дуже додатковим. Дуже сильно поранити. Да, поранити може кахель, може поранити скло. Тому треба такі місця з глухими стінами обрати, там, де на вас нічого не впаде. Або вивільнити таке місце в своїй квартирі. Дякую вам. Давайте ще наостанок невеличку таку мотиваційну промову. Людям важливо чути, що все буде добре. Я дуже пишаюся нашими хлопцями і дівчатами з ППО. Я знаю, що вони роблять фактично неможливе. Коли ми спілкуємося з іноземними представниками іноземних ЗМІ, нам передають захоплення людей з інших країн, фахівців, тим, що ми з досить застарілою технікою, у нас, на жаль, ще техніка радянських часів, робимо те, що ми робимо. Кількість збитих повітряних цілей, вона вражає фахівців з усього світу. І я сподіваюся, що ми зможемо ще більше, коли нам дадуть більш новітню озброєння. Будь ласка, дайте. Так. Я впевнена, що наші фахівці впораються ще краще. І я хочу побажати всім нам мирного неба, бо вже стільки часу триває ця війна, люди починають забувати, на жаль, про те, що може в будь-який час статися, і трохи вже нехтують заходами безпеки. Я прошу, заходи безпеки ми дотримуємось, в ППО ми віримо, проте як на Бога надійся, а сам не плашає. Будь ласочка, дотримуйтесь заходів безпеки. Так, пораженого Бог береже, справді. Я дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні була Ірина Баранова, речниця повітряного командування «Схід». Говорили про те, як не стати коригувальником ворожого вогню. Будь ласка, перед тим, як викладаєте фото або відео ракетних обстрілів або прильотів, подумайте 300 разів. Не треба допомагати ворогу. Треба допомагати Україні, аби нас наблизити до перемоги. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! З вами був телеканал «Відкритий». Дякую за увагу!